Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття. Добрий день, любі малятка, допитливі хлопчики та дівчатка. Сідайте всі рівненько та послухайте гарненько. Гляньте, малята, який красивий ставок. А хто це йде до ставка? Качка з каченятами. Качка йде, каченят веде. На попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Розглянемо качку з каченятами. Яка качка? Велика. Якого вона кольору? Білого. Що є в качки? Голова, шия, тулуб, крила, лапки. На голові у качки дзьоб та очі. Хто поряд з качкою? Так, каченятка. Які каченята? Маленькі. Якого вони кольору? Жовтого. Що роблять качка і каченята? Плавають, купаються. Як качка кличе своїх каченят? Кря-кря-кря. А як вони їй відповідають? Пі-пі-пі. Каченятка пищать. Вони ще маленькі. Малята, до ставка ще хтось прийшов. Хто це? Гуска з гусенятами. Яку пісеньку співає гуска своїм гусеняткам? Га-га-га. А гусенятка як відповідають своїй матусі? Вони, як і каченята, пищать. Пі-пі-пі. Що птахи роблять на ставку? Плавають, купаються, пірнають, пасуться. Дітки, як ви гадаєте, чому не видно курочки з курчатками біля ставка? Правильно, бо вони не вміють плавати. Як курочка кличе своїх діточок? Ко-ко-ко. Качка з каченятами та гуска з гусенятами зголодніли та повернулися на подвір'я. Чим їх нагодують господарі? Так, зернятками. Кури, качки, гуси – це домашні птахи. Вони живуть у людей. Малята, де ми сьогодні побували? Так, біля ставка. Кого ми там бачили? Правильно, качку з каченятами та гуску з гусенятами. Молодці! До зустрічі, малята!